готується презентація книги Палуша «Православний Ужгород». Як появилася книга? Отець Віктор Палуш написав книгу «Православний Ужгород». І вона не тільки появилася, вона тут визріла, созріла. І, думаю, в ближайший час там буде офіційне представлення. Ми лише желаємо авторові многое літа, желаємо, щоб він і далі був такий плодовитий исследователь, бо завжди говорили нам греко-католики, що в Ужгороді ніде православних не було. Ну як не було, якщо навіть тут був з древності православний греческий храм. Як ото не було, коли тут були, починаючи православних князів лаборців і донині, ведь коли унія заводилася, та не ілюзорних людей затягували в унію. І реальні були люди православні, причому супротивлялися, не соглашалися, били їх. Так значить, православні були, бо якщо були б не православні, зачем були їх тягати в унію? Ми хочемо, щоб всі люди різних вір, різних національностей в Закарпаттю, як у древності старалися жити мирно, так і нині у нас виходу не є. Нам треба жити в'єдно. Уже якщо не молимося єдному патріархові, єдному папові, но можемо школу відкривати общу, інформацію мати общу. Єдиний у нас богослужебний язик, хоча у греко-католиків повально. На 99% богослуження вже переведено на українську мову. Кстати, те саме зробили греко-католики на Словакії. Перевели почти все богослуження на словацьку мову. В мадярах на мадярську, у Польщі на польську. Одним словом, і, кстати, в Румунії на румунську мову. Там, де греко-католики румуни, вже красно звучить лише румунський язик. І тільки православні остаються носителями іменно церковно-славянського язика і зберігають сам русинський язик. Господи, благослови труди наших письменників, писателів і отця Віктора Палуша, щоб на будущее, по благословенню наших владик, ми трудилися і дійсно, і ще далі, більш обширно, подробно писали би про православний Ужгород.